Вітаю вас. Робота телеканалу НТК продовжує прямий ефір. І сьогодні у студії ми будемо підводити підсумки року, що минає. І сьогодні гості студії – це Світлана Синюк, начальник відділу економіки та муніципального розвитку міської ради, Сергій Коцюр, перший заступник Коломийського міського голови, Галина Гурак, начальник управління праці та соціального захисту населення, та Микола Андрусяк, начальник управління надання адмінпослуг. Вітаю вас у нашій студії, дякую, що ви прийшли. Отож, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 38300. Якщо у вас будуть запитання до наших гостей, будь ласка, телефонуйте, ставте їх, і ви обов'язково отримаєте відповіді. Пане Сергію, мабуть, розпочнемо із вами такий діалог. Так? От, хотілося б від вас почути, з чим ми завершуємо цей рік? Які були позитиви і негативи, які ви можете зараз от відзначити, такі найважливіші, які були в житті Коломиї? Ну, рік, який прийшов, 2016, був дуже насичений. Ми попали в десятку найдинамічніше розвиваючих міст в Україні. В відсотковому показнику воно виглядає дуже красиво, але якщо розібратися в мільйонах гривень, то це не так, не стільки, скільки би хотілося нам отримати в наш міський бюджет. Рік був насичений, ми багато чого змогли досягнути і багато напрацювати. Хоча, само собою, і були проблеми, з якими ми стикалися, які частково вирішили, частково плануємо вирішити в наступному році. Якщо подивитися так по конкретних результатах, то найбільшими досягненнями цього року для нашого міста і безпосередньо напрацювання, яке було за останні два роки пророблено попередньою каденцією, це підписання договору, співпраця і залучення до нас одного з найбільших інвесторів в Україні – фірми «Леоні». Будівництво розпочато, наступного року завод планує почати свою роботу і вже ми очікуємо 1000 нових робочих місць для коломиян і жителів нашого району і навколишніх. До нашого міста також зайшов, ми маємо нових сусідів, 10-ту гірсько-штурмову бригаду, це вже, можна сказати, наші хлопці, люди, які воюють там, але дислокуються вже тепер у нас в Коломиї. І можу сказати, що це тепер на сьогоднішній день є одним з найбільших платників ПДФО в місті Коломиї. Відповідно, вони найбільше наповнюють наш коломийський бюджет. Також слід зазначити, що була велика робота пророблена і відділом інвестиції, тобто залучені нові кошти в міський бюджет. Ми багато чого могли реалізувати і є такі напрацювання, що ми зможемо в наступному році також отримати нові донорські кошти в наше місто Коломиї. Цього року мовилося і про такий партисипативний бюджет. Ми дещо частково, в принципі, робили відеоматеріали, але, можливо, не всі бачили. Якщо можна, кілька слів от теж скажіть, будь ласка, що це таке і що з того матиме от громада? Власне, яку роль вона буде виконувати в цьому? На даний момент про партисипативний бюджет, або по-іншому, якщо говорити, громадський бюджет, зараз дуже багато міст говорять, це дуже хороший приклад для наслідування з наших сусідів. У нас тут зараз є Світлана Михайлівна, яка безпосередньо опікується цим проєктом, вона займається і запроваджує його в місті Коломиї. Єдине, що я би хотів сказати, що багато хто говорить про партисипативний бюджет, не розуміючи, яка в ньому цінність. А цінність найбільше в тому, щоб тих активних коломиян залучити до нашої спільної роботи, щоб люди могли, бачачи ті проблеми, маючи свої ініціативи, реалізувати їх за бюджетні кошти. Так, пані Світлано, будь ласка. Громадський бюджет, він до нас перейшов з Польщі. І завдяки фундації Паусі, так само проєкту Проміс у нас в Коломиї, так само ми взяли участь у цьому проєкті. Дуже, як сказав пан Сергій, дуже правильно треба його застосовувати в тому плані, що це є настільки довіра між владою і людьми. Якщо вони будуть бачити, куди йдуть їхні кошти, вони будуть хотіти щось поміняти, і вони не тільки будуть хотіти, вони і зможуть щось поміняти своїми проектами, своїм баченням своїх же проблем. Вони будуть допомагати владі приводити благоустрій
місто своє в порядок, покращувати благоустрій і, відповідно, більше, знову ж, ще раз підкреслюю, довіряти міській раді. Партисипативний бюджет буде у нас, перші подання проєктів будуть у лютому місяці, буде цілий місяць на прийом цих же проєктів. Я дуже надіюся, я дуже хочу, щоб активні громадяни брали участь у цьому. Це не тільки буде, наприклад, реалізація, там, як багато кажуть, а знов прийшли спортивні майданчики, дитячі майданчики, що ми будемо бачити з цього всього. Дуже великий розмах може бути в цьому плані, тому що можна буде і зробити велодоріжки. Наприклад, в Коломиї немає велодоріжок, багато зараз людей переходять на велосипеди, здоровий спосіб життя. Можливо, бачила вже на основі інших успіхів інших міст, тому що вже в Україні це вже другий рік запровадження цього громадського бюджету. Дуже велика фантазія в людей, я вам скажу, дуже цікаво дивитися на ці проекти. І все-таки дуже хочеться, щоб у нас все було добре. І, ну, я цього хочу. Дякую. Дякую. Тож я нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 38 00, і в нас є глядач на зв'язку, ми готові вас слухати. Алло, добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Ставте, будь ласка, запитання, ми вас слухаємо. У мене є два запитання, я можу їх задати? Так, будь ласка. Ну, перше запитання в мене таке. От вуличка, яка йде від Борізки до базару, декілька місяців ми мали чистий спокій, і вулиця виглядала досить гарно. Зараз перед святами виявилося, що всім потрібні шкарпетки, стільки, і знову вона заполонилася будками, і та ж сама торгівля з болота продовжується. Невже не можна з цим навести порядок? Я сама не раз бачила, як розганяли людей, воно не дає результату. Можливо, варто встановити мито, для того, дозволити їм торгувати, але поставити таку плату, яка значно вища, ніж на базарі. І людям буде просто невигідно це стояти під ніг торгувати. Особливо це неприємно в неділю, люди йдуть до церкви, а повертаються і це купи бруду на вулиці, центральна частина міста. Це в мене перше питання. І друге, зараз у нас встановлюється новорічна ялинка, все дуже гарно, обіцяють нам якусь нове освітлення, але насправді ялинка стоїть місяць, але таке враження, що вона стоїть для водіїв таксі і машин, які там паркуються, тому що площа перекрита тільки декілька днів на протязі цього місяця, він дні, крім там першого, другого і різдвяних свят, батьки з дітьми приходять, там машини, не можуть, діти не можуть побігати. Ці торгові будки, так само минулому році були прямо напроти пам'ятника Шевченка встановлені, ну дуже негарно. Ну, в всякому разі там немає святкового настрою. Дякую. Немає там можливості, не так, як в інших містах. От приходиш і немає свята. Щодня йдеш увечері, і машини стоять, і ялиночка собі світиться. Дякуємо, зрозуміли ваші запитання. Якраз от про стихійну торгівлю ми планували теж сьогодні обговорити, бо були і попередні запитання такого типу, дійсно. Не вдасться нам, чи вдасться все-таки подолати стихійну торгівлю? Півроку безпосередньо Світлана Михайлівна і практично вся міська рада працювала над тим, щоб очистити вулиці, в першу чергу, в центрі міста. Дуже багато розмов про стихійну торгівлю, дуже багато було зроблено роботи. Ну, від себе хочу додати тільки те, що стихійна торгівля, її важливо трошки розділити. В першу чергу, це стихійна торгівля, яка створює справді величезні перешкоди для коломиян, це стихійна торгівля підприємців. Тобто ті люди, які зараз виставляють палатки, вони просто перетворюють наше місто в базар. Тим більше вони створюють неконкурентне середовище для тих людей, які чесно стоять на своїх торгових місцях на ринках, торгують, при тому втрачають клієнтів і, ну, відповідно, також не будуть мати можливість отримувати прибуток і годувати свої сім'ї. І, ну, стихійна торгівля – це жінки, це безпосередньо виробники продукції сільськогосподарської з навколишніх сіл, які приходять. То якщо ми говоримо про цих два явища, то перше явище, де підприємці, це з цим
ми багато зробили роботи. Я бачив, що зараз воно якось чуть-чуть опущено, але завдяки підтримки міської ради, завдяки підтримки голови, розуміння, ми створили муніципальну інспекцію. Ця муніципальна інспекція підпорядковується безпосередньо заступнику Федорку Богдану Миколайовичу. Знаю, що Богдан Миколайович дуже відповідально до цього ставиться, він підходить до цього поступово. І, наскільки мені відомо, то вже під час свят у нас ті вулиці, про які говорив щойно наш мешканець, будуть чистими. Проблема в тому, що поліція, яка би мала в першу чергу займатися порушенням законодавства України і боротьбою з стихійною торгівлею, в тій чи іншій мірі, по об'єктивних чи суб'єктивних причинах, не справляється. У нас зараз працює 8 інспекторів, вони готуються, я знаю, що буде співпраця з поліцією, ту роботу по очистці цих вулиць буде пророблена. Коли мова йде от про неділю, наприклад, або вечір? Якраз особливо вечір, це постійне явище. Ми, якщо пригадаємо те, що було того року в цей період, де знаходився старий фонтан, там вже знаходився ринок, неможливо було ні пройти, ні проїхати, навіть так, що підприємці виставляли свою продукцію на проїжджу частину, вже не говоримо про пішоходну. Цього року там чисто, і Сагайдачна вулиця також протягом року практично була чиста. Не знаю, по якій причині. Вулиця Сагайдачного зараз, на неї, мабуть, не звернули увагу наші муніципали. Але я знаю, що до свят питання має бути вирішене. Що стосується площі, приймаю. Ми побачили, що того року справді, це було дуже швидко реалізовано рішення стосовно Різдвяної ярмарки. Ви пригадуєте, тільки закінчились вибори, треба було зробити все швидко. Ми отримали той досвід, який був, побачили реакцію коломиян. І цього року справді ми плануємо навколо ялинки зробити це різдвяне містечко. І на довший період закрити нашу площу. І таку маленьку таємницю відкрию для коломиян. Працюємо зараз в проєкті «Польща-Білорусь-Україна» – транскордонний проєкт. І одних з пропозицій, яку ми надаємо, це реконструкція наших площ. Поки що наперед багато говорити не буду, тому що можна багато писати проєктів, і не завжди ми зможемо отримати на це підтримку і гроші. Але ми над цим працюємо, розуміємо, що та частина, там, де знаходиться ялинка, це має бути пішохідна наша площа, а не місце для паркування автомобілів. Дякую за відповідь. У нас знову глядач на зв'язку. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Я хочу задати питання. Скажіть, хто може забрати зі 100-метрівки кафе «Джем», чи як воно називається? Він вже і не то, що на тротуар заліз, на дорогу заліз. Він вже на протилежну сторону заб'ється. Хто це? От одне стоїть, як гнилий у роті. Не позорте Коломиї. Дякую за відповідь. Дякуємо вам. Дякую за запитання. На превеликий жаль, це не під юрисдикцією цих відділів, які тут зараз є, і не під юрисдикцією мого відділу. Від лиця міської ради можу сказати, що, наскільки мені відомо, там всі необхідні документи є на це літнє кафе, це літній майданчик. Знаю, що планується повністю реконструкція всієї нашої 100-метрівки. Я думаю, що буде все змінено і коломиянам буде зручно і комфортно гуляти нашою центральною вулицею. Це, що стосується цього закладу. Дякую. Пане Миколо, у мене до вас буде зараз запитання таке. От ви очолюєте управління надання адмінпослуг. От скажіть, будь ласка, так само, от які функції, які послуги ви надаєте, і хто до вас із чим звертається, і наскільки ви можете оцінити, наскільки якісно ви пораєтесь якраз, власне, з цими поставленими завданнями перед собою? Дякую за запитання. Перш за все, оцінювати я сам себе не буду, так? Нехай краяни оцінюють. Разом з тим, основна наша мета – це надання максимально доступних і зручних адміністративних послуг жителям міста і району. Управління «Молоде» існує буквально з лютого 2016 року, в тому форматі, в якому воно зараз існує. Ми розвиваємося, як якісно, так і кількісно. Починали з 30 адмінпослуг, які надаються через управління. Наразі ми надаємо майже 150 адмінпослуг.
От, які найбільш серед найбільш цікавих для людей і найбільш витребуваних адмінпослуг є реєстрація. Реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, реєстрація бізнесу, реєстрація нерухомості. Відрадно десь похвалюся, ми не є монополістами по більшості адмінпослуг, які нами надаються. Ті ж самі адмінпослуги в частині реєстрації нерухомості чи бізнесу надаються нотаріусами, надаються центром надання адмінпослуг райдержадміністрації. Разом з тим, бачу тенденцію, люди йдуть до нас. Куди люди можуть йти? Де вони вас можуть знайти? Наразі ми знаходимося у приміщенні ратуші, тобто проспект Грушевського, 1. Разом з тим, знову ж таки, буду хвалитися, плануємо перебиратися, плануємо перейти привокзальна 12, нове приміщення. В принципі, десь віддалено від центру, разом з тим розв'язка транспортна супер. Так? Приміщення, яке перевищуватиме по площі те, яке ми маємо зараз, у 5 разів. Тобто зал для відвідувачів складатиме близько 350 квадратних метрів. От. Ну, це поки що в планах. Проводимо ремонтні роботи. Мріємо. Дякую. У нас є наступ. Ви хочете додати щось? Будь ласка. Я би хотів просто доповнити. Крім того, що надання адміністративних послуг – це і така важлива місія місцевого самоврядування, але я ще можу сказати, що ті люди, які додалися зараз в штатне управління надання адміністративних послуг, вони не просто є на утриманні нашої громади, вони ще додатково приносять кошти в нашу громаду. Пане Миколо, уточніть, будь ласка, на даний момент, якщо не помиляюся, більше 600 тисяч гривень. За 9 місяців роботи реєстраторів, власне, реєстраторів, до місцевого бюджету, до бюджету міста Коломия надійшло понад 700 вже тисяч гривень. Разом з тим, для нас це не є самоціль, хоча відрадно, що гроші за реєстрацію йдуть не в державний бюджет, а осідають в місті. Тобто жителі міста платять місту за надання адмінпослуг. Дякую. Тож у нас є глядач на зв'язку. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене цікавить таке питання. Пані Світлана почала тему про громадський бюджет. От проекти, які будуть подавати коломияни, як їх будуть відбирати? Це буде комісія, журі? Хотілося б так дізнатися більше про це. Більш детально. Дякую. Дякуємо вам. Дякую за запитання. Дуже я рада, що вже дехто цікавиться цими моментами. Буде, я вже казала, прийом проєктів буде у лютому місяці. Так само він планується. Це на 17-й рік. У лютому місяці ми будемо приймати на 17-й рік, а у липні місяці ми будемо приймати проекти на 18-й рік. У бюджет закладено 1,5 мільйона гривень. Вартість одного проекту не має перевищувати 199 тисяч гривень. Відбиратися проекти будуть самими людьми, хоча перевірку до моменту голосування буде здійснювати як координаційна рада, після того, як закінчився прийом документів відділом надання адміністративних послуг, буде складений реєстр, переданий на координаційну раду. І координаційна рада буде робити такий початковий аналіз поданих документів. Це будуть звірятися, чи правильно подана сама заявочка. І тоді будуть надсилатися от ці проекти на розгляд безпосередньо у відділи міської ради. Для того, щоб було проведено перевірку, наприклад, технічної можливості реалізації даних проєктів, чи вони відповідають, наприклад, законодавчій базі, чи взагалі доцільно такі проєкти зробити, чи правильно розрахований кошторис цих проєктів. Після того, як складена вже оцінка, аналіз зроблений, будуть ці проекти вже допущені до голосування. Голосувати так само будуть тільки люди. Не буде ні влада, ніхто вирішувати, які проекти саме треба реалізувати. Це однозначно будуть вирішувати люди, і все залежить від того, як автори проектів будуть проводити, скажімо так, свою рекламну кампанію своїх же своїх напрацювань. І все буде вирішувати знов тільки громада. От тому я кажу, що громадський бюджет повинен, і він таки і зробить, от підніме довіру
самої громади до влади, оскільки тільки люди будуть вирішувати, як використовувати бюджетні кошти. Зараз ми будемо говорити про субсидії, але перед тим послухаємо ще одне запитання. Алло, добрий вечір, ми готові вас слухати. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Базюк Олександра. Ну, добрий вечір, перш за все, всім коломиянам, які слухають. І у мене питання такого характеру. Декілька місяців тому Коломийська міська рада розробила проєкт державно-приватного партнерства по співочому полю. Даний проєкт пропагувався як дуже великий інвестпроєкт. Будівельна компанія «Мельник» мала зайти. І хочу знати, чи виділялися кошти з міського бюджету на розроблення проєкту, скільки виділялися, якщо виділялися, і чому даний проєкт побудови міського стадіону з 6 біговими доріжками і облагородженням озера був призупинений. Дякую. Дякую. Пане Сергію, мабуть. Так, це питання до мене. Неймовірно хороший проєкт. Був підписаний договір в середині року. І на превеликий жаль, так як щойно глядач нас сказав, через те, що є, мабуть, когось, якісь приватні інтереси, була подана ну, просто дане рішення, на нього подали в суд. Що стосується коштів, які були використані на цей проєкт, ні однієї гривні з міського бюджету на цей проєкт не було виділено. Зараз, на даний момент, через деяких коломиян, які, мабуть, або через якісь власні інтереси, тобто приватні, і вони, мабуть, бачать в цьому якийсь власний інтерес, просто не дають можливість цей проєкт запустити. Знаю, що на даний момент наш партнер, приватний партнер, відмовляється від цього проєкту. Хоча є вже і інші будівельні компанії, які готові зайти і побудувати одночасно і житловий комплекс, і спортивний комплекс. Я би хотів наголосити в першу чергу те, що згідно договору по цьому проєкту будівельник має спочатку зробити спортивний комплекс, благоустрій озера, благоустрій навколишньої території, і тільки після того він матиме можливість запустити своє будівництво житлового комплексу. Тут, відповідно, ми виставили такі вимоги, такі умови, при яких не може бути такого, щоб будинки були побудовані, а міст, ну, свої зобов'язання відносно міста були не реалізовані. Тільки так. Спочатку для міста, потім ви виконуєте свою комерційну частину. Ну, на превеликий жаль, поки що цей проєкт зупинився, я маю справді надію, що ми той проєкт реалізуємо, тим більше знаю, що на наступний рік ми ще плануємо будівництво, розпочати будівництво ще одного спортивного комплексу. Поки що ми про це голос не говоримо, тільки коли будемо мати конкретний результат. Я думаю, що коломияни побачать, відчують результати роботи теперішньої команди в міській раді. Дякую. Пані Галино, розкажіть, будь ласка, яка в нас ситуація із субсидентами в місті? Чи збільшилася? Ну, очевидно, збільшилася їхня кількість, так, але якщо говорити, от цікаво, яка кількість все-таки сімей отримує субсидії, і, можливо, з якими такими найбільші такі популярні проблеми, так, з якими звертаються люди сьогодні до вас? Шановні коломияни, добрий вечір всім. Дійсно, на сьогоднішній день є актуальним питанням – це оформлення субсидій. На сьогоднішній день у нас 15 тисяч одержувачів сімей, які отримують субсидії. Порівняно з 2015 роком збільшилося субсидентів на 5 тисяч. Тільки з жовтня місяця по сьогоднішній день у нас нових оформлено субсидій 2600 сімей. Право на субсидії має майже кожна сім'я. Тільки там є, якщо людина за попередній рік купила, ну, придбала собі на 50 тисяч якусь там чи купівлю, чи квартиру, то тоді вона не має права на субсидії, і то береться на комісію, розглядаються, бо всякі є в сім'ї проблемні питання, що може вона там брала через кредит, що є необхідна та була річ, є в нас створена комісія. І то розглядаються такі питання, і не може отримати субсидію та людина, якщо у квартирі ніхто не прописаний. Просто є квартира, але ніхто не прописаний. Люди до нас звертаються з таким питанням, ми їм пояснюємо, що хтось один має бути прописаний, навіть якщо не живе, він тоді складає договір оренди, і знову через комісію призначається цій людині субсидія. Так що право на субсидію майже кожна сім'я, виходять з конкретних обставин,
беремо на комісії. Є багато таких питань, що в сім'ї прописаних 5-6 чоловіка, людина приходить і каже, у мене прописані діти, але дійсно я фактично проживаю одна. Складається акт обстеження, люди приносять довідки, де підтверджують, що дійсно там їхні чи діти, чи родичі біля них не проживають, знову береться на комісію, всім субсидія призначається. Звичайно, є людський фактор, що, самі розумієте, 15 тисяч субсидентів, не завжди вчасно, може ми і призначимо ту субсидію. Але виходимо з ситуації, виходимо в дві зміни, люди працюють, які працівники управління і допомагають нам, і працівники нашого територіального центру, коли ми видавали повідомлення людям, щоб не було ніякого там таких черг, значить, на Драгоманова 3 видавалися відповіді, все було злагоджена робота, які люди старенькі, немічні, то наші працівники розносили додому, їм повідомлення, так само по призначенню субсидій. Дякую. Якщо в нас є глядач, то ми готові слухати ваше запитання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. А у мене є питання до пана Андрусяка. Я хотів запитатися, які нові види адмінпослуг надаються зараз вашим центром, пане Андрусяк? Дякую. Може, вас якісь особливі цікавлять? Чи особливі? Ну, чи надається, чи проводить адмінцентр, наприклад, реєстрацію юридичних осіб? Дякую. Зрозуміло, запитання зрозуміло. Ну, повторюся, надаємо майже 150 видів адмінпослуг. Серед них дійсно є такі послуги, як реєстрація бізнесу. Туди входять і реєстрація юридичних осіб, і реєстрація фізичних осіб-підприємців і так далі. Це одна із найпоширеніших послуг, тобто послуги, які ми щодня надаємо, якраз стосуються реєстрації бізнесу, реєстрації нерухомості, реєстрації місця проживання. Найпоширеніші послуги. В принципі, дуже великий дійсно перелік послуг. А можна так з ними десь ознайомитись? Можливо, на сайті десь? Звичайно. Перелік послуг є на сайті міської ради. Разом з тим, знову хвалюся, розробляємо, міська рада розробляє новий сайт, досконаленіший, і обіцяють нам сторіночку, де ми будемо більш розгорнуто, більш якісно висвітлювати діяльність управління надання адмінпослуг. Крім того, хто користується Фейсбуком, ми створили сторіночку УНАП, управління надання адмінпослуг, де стараємося висвітлювати потрошки інформацію нашої роботи. Дякую. Зараз ми будемо слухати, що цікавить нашого наступного глядача. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Ведуча. Добре, значить, студія присутні. Я хочу щось доповнення зробити і питання таке невелике. Перше, я як член виконкому голова ветеранів Афганістану Коломийщини Йосип Тодурів. Ми на виконкомі і міською радою прийняли ж рішення, може призабули, в тому, що у передсвяткові дні і святкові дні дозволити людям в тих місцях, де заборона зараз проходить торгівлі стихійної, але це має бути порядок, чистота, мають прибирати за собою, щоб не робити напругу, ялинки і другі святкові річі продавати будуть. На це є дозвіл, про те, що не сказали. І друге, там сидять працівники соцслужби міста Коломиї. Мені приходиться майже кожен день у них бувати і бачити ту роботу, яку вони приводять. Та нагрузка по субсидіях, і по-другому, це і в святкові, і в такі дні працюючи, зранку до вечора. Просто від своєї верстви я хочу подякувати соціальній службі міста Коломиї, Галині Ярославівні, дівчатам, тому що дійсно в них, так по-грубому сказати, по-простому мужському, очі не раз лізуть, трудності, та техніка застаріла, яка не працює. І друге, там би бачите, є перший заступник голови міста, може трошки увагу звернути, допомогу якоюсь оргтехнікою їм допомогти зробити. Ми теж з своєї сторони постараємося. Дякую. Дякуємо вам. Дякуємо пану Йосипу. Я хотів єдине, що якби доповнити, це що стосується проведення ярмарки. Цього року виконком справді дозволив проведення ярмарки, але не на вулиці Сагайдачного, на площі Ринок, це ми знаємо від
входу на базар центрального до м'ясного павільйону, це вулиця, площа, ринок, там дозволено, тому що ми розуміємо, що в передсвятковий період буде неймовірна кількість людей, які приїдуть до нашого міста. Ми знаємо, що наше місто – це є такий культурний, але при тому і торговий центр регіону. Вони приїдуть, ми розуміємо, що всіх розмістити на комунальному ринку нам не вийде. Дякую вам. Тож, ми працюємо в прямому ефірі, телефон студії 38300. Телефонуйте, будь ласка, ставте свої запитання. Пані Галино, у мене до вас ще одне таке запитання. От люди до нас дзвонили, таке попереднє. Одне з попередніх таких запитань, от якщо людині нараховано, ну, до прикладу, візьмемо там газ 300 кубів, так, людина його не використовує, ті куби, що робити? По-перше, як оплачувати? І, по-друге, люди переживають, чи потім не заберуть їм субсидію, якщо вони, тобто люди хочуть економити, але виходить, що мусять використовувати все, тому що бояться потім наслідків. Дякую за запитання. Значить, людина отримала повідомлення, і там у неї є графа, є сума субсидій і є обов'язкова плата. І ще третя графа, скільки кубічних метрів по соціальній нормі вона повинна використати. Якщо людина використала менше, ніж обов'язкова плата, якщо вона, от, наприклад, пояснює так, людина спалила 100 кубів, 100 кубів вона множить на 6,88, значить вона повинна оплатити 688 гривень, а обов'язкова плата в неї стоїть, наприклад, 900. Значить, вона не платить 900, а платить цих 688. Значить, та економія, яка є, в неї залишається на її рахунку. Значить, людина, якщо вона спалила менше, ніж обов'язкова плата, вона платить по факту, і ніхто субсидію не забирає. Зрозуміло. Так. Тепер ще одне таке, ну тут можете навіть свої думки всі присутні висловлювати. Зараз як мова дуже активно ведеться про підняття мінімальної заробітної плати, так, ну очевидно, вона не буде такої становити і не для всіх, так, тому що і податки, знаємо, будуть відмінусовуватися. Але люди вже переживають і вважають, що це таким чином держава хоче забрати, позбавити їх субсидій. Тому що більша відповідна зарплата, значить менше буде субсидій. Чи можна вже про щось про це говорити, чи ще поки що рано? Поки що про це говорити рано, але субсидія знову призначається за попередній період. Навіть якщо у нас з 1 грудня буде мінімальна 3200, то все одно субсидія вже нарахована людям повністю на до квітня місяця за попередній рік. І цих 3200 не буде враховано. А там вже будемо далі бачити, може норми зміняться, може більший прожитковий буде. Так що поки що нам ще рано говорити. Зараз на даний час людям до квітня місяця вони беруть по тих попередній, брали доходи, які вони отримали в 2015 році. Дякую. Можливо, пане Сергію, ви тут доповните. От, ну, розуміємо, що 3200 – це все одно замало, але з другого боку, чи здатні от ми в такому місті, як Коломия, виплачувати людям, ну, скажімо, таку заробітну плату? Прийняття цього закону, воно буде мати два наслідки. Перший наслідок – це для підприємців і підприємств. Ми повинні розуміти, що є і посади, де люди отримують менше. І дуже багато речей йде від рахувань від мінімальної зарплати. Багато підприємців говорять, що їм буде складно, що не буде такої можливості. Але з другої сторони, ми розуміємо, що якщо буде справді підняття мінімальної зарплати в всіх і державних установах, і в громадських, комунальних, значить, відповідно, і в людей буде більше більше буде коштів, відповідно, і більше буде платоспроможність. Ну, ми питання тільки вивчаємо. Верховна Рада прийняла рішення тільки позавчора. І ми мусимо це все вивчити. Як воно вплине, нас чекає дуже складний наступний рік. Ми просто шоковані, більшість пільг перекидають на плечі громад. Ми говоримо про десятки мільйонів гривень, які перекидають на наші плечі. Тобто, якщо у нас цього року був один з найкращих бюджетів розвитку, який ми могли залучити з перевиконання нашого бюджету від цих надходжень, то на наступний рік ми не знаємо, чи зможемо просто проплатити всі ті наші зобов'язання, які поставила перед нами держава. Уже не говорячи про можливість ремонту тротуарів, доріг і шкіл і тому подібне. Ну, поки що наперед не будемо забігати, рахуємо. І знаю, що Ігор Богданович завтра буде виступати на з'їзді асоціацій міст України. Дуже багато мерів просто розуміють, що якщо зараз не об'єднаються, не будуть говорити вголос про те, що відбувається, то насправді рік
наступний для міст буде дуже-дуже складний. Дякую. У нас є запитання від глядачів. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи мають право діти багатодітньої сім'ї на проїзд до школи безплатно? Дякую. І в продовження зразу ми більш детально це розкажемо. От, власне, проїзд пільгових категорій, хто має право, хто ні, будь ласка. Ну, що ми, якщо ми будемо говорити про пільги, то закон України дає можливість дітям з багатодітної сім'ї, він захищає і надає їм право їздити в транспорті. І не тільки в міському, але і в інших видах транспорту. Якщо того року нас держава практично поставила перед фактом і сказала, ну, ми гарантуємо законом України про право пільгового проїзду пільговиків, то, але ми грошей не даємо і даємо можливість вирішувати це на місцях. Дуже складна, перевізники для багатьох пільговиків пішли на зустріч самостійно, на своїх плечах, возили їх безкоштовно. Ми проводили з перевізниками, ми розуміли, що так продовжувати це не може. На цей рік ми вже проводили певні розмови, тому що буквально недавно, на останній сесії, відділ економіки якраз тепер буде відповідати за якість перевезення. До цього цим займався відділ управління комунальним майном. Зараз цим буде займатися відділ економіки. Тобто тут уже мені як заступнику простіше, тому що приходили люди, жалілися про те, що перевізники не везуть, вони не слухають чи дають неякісну послугу. А ВУКМ відповідав, ну, співпрацював з ними. А відповідно, управління праці та соціального захисту не було можливості впливати і спілкуватися один одного, слухати. Зараз ми це поправили. Відділ економіки, відділ управління праці та соціального захисту. Зараз ми всі разом співпрацюємо з ними, але Верховна Рада ухвалила і вже зобов'язала з наступного року, тобто, в принципі, ми вже маємо час, ми зможемо передбачити в міському бюджеті кошти на відшкодування по пільговому проїзду. Так що, в будь-якому випадку, з наступного року ми будемо з міського бюджету оплачувати пільговий проїзд. Дякую. Якщо маєте, можливо, додати категорію. Хочу сказати, що в нас 12 тисяч пільговиків, які користуються пільгами. Так що, як сказав Сергій Петрович, якщо це все ляже на місцевий бюджет, то нам треба десятки мільйонів коштів, щоб ми оплатили пільги. Бо якщо повністю знімають, які і учасникам бойових дій, і інвалідам війни, так як учасник бойових дій мали 75%, за яких держава субвенція йшла, інваліди війни там мали 50%, ще багато категорій, якщо це все прийде на місцевий бюджет, то... Буде нелегко. Буде нелегко, так. Дякую. Пане Микола, скажіть, будь ласка, от, чи є якісь терміни, от, ну, в які ви намагаєтеся вкластися, так, от, по виконанню своєї роботи, от, на що людина може розраховувати, коли вона прийде, звернеться, тобто це тиждень, місяць, довше, от, яка ситуація? Повторюся, 150 послуг. Кожна послуга регулюється тим чи іншим законом, чи іншим нормативно-правовим актом. Відповідно, щодо різних послуг є різні послуги, є різні терміни. Найкоротші терміни – це в нас є реєстрація місця проживання. Людина в межах півгодини може по-старому прописатися чи виписатись. Так? Що найдовше робиться – це донедавна ми надавали послуги міграційної служби, то можна було місяць чекати на паспорт. Ну, паспорт – це серйозніша справа. Наразі ми припинили через управління надання адмінпослуг, припинилися надання таких послуг, як видача паспорта взамін втраченого, чи викраденого, чи пошкодженого паспорта, оскільки йде Україна до ID-паспортів, так, до паспортів в формі карточки, а не книжечки. Відповідно, через нас вже такі послуги не надаються. От, тобто від одного дня до місяця, залежно від послуги. Дякую. Ще кілька слів. Я би просила вас от розказати, можливо, пані Світлана, про стратегію розвитку Коломиї. Так? Що, над чим зараз ви працюєте, що сюди входить, які напрацювання є, і чи взагалі, ну, от, є в цьому перспектива. Так? Тобто, чи це не буде просто документом, а чи це буде дійсно в дії, от, в реальність. Дякую. Знову ж я, так як каже пан Микола, повторюся, я дуже надіюся і дуже хочу, що все-таки оці всі проекти, які ми починаємо, задіюємо, щоб вони працювали на благо
нашої Коломийської громади. У рамках проєкту «Промісу» за підтримки, знову ж дуже нам допомагає Асоціація розвитку Коломийщини, бізнес-центр наш. Ми хочемо впровадити стратегію розвитку Коломиї на 7 років. В рамках цієї стратегії ми будемо розробляти програму розвитку малого і середнього підприємництва. Ми розробили вже такі стратегії, напрямки стратегічні. Це вибрали Коломия, це є регіональний економічний та туристичний центр, а також Коломия – місто якісного середовища. Тут зараз якраз іде збір проєктів конкретно від громадян, від відділів міської ради, від комунальних підприємств, від яких залежить розвиток самого нашого міста, нашого благоустрою. В рамках цілей і завдань цієї стратегії ми це все відправляємо на розгляд наших координаторів. І я думаю, що ми все-таки прийдемо до правильного рішення, тому що думка громади однозначно враховується. Вже було 5 засідань робочої групи. В склад робочої групи по розробці стратегії входить 42 чоловіка, 42 людини. Дуже розумні люди, активні громадяни міста Коломиї, які так само хочуть щось змінити в нашому житті. Я думаю, що в нас все вийде. Дякую. Сергій Петрович, ми про стихійну торгівлю трішки поговорили. Ще таке в нас одне питання, яке, в принципі, теж ви себе позиціонували. Так, з ними, от питання реклами, зокрема, виносної і загалом реклами на фасадах, от яка ситуація з цим? Це питання, тут дуже все просто. Питання, що стосується стихійної торгівлі, реклами і малих архітектурних форм, це все питання благоустрою. Розумієте, благоустрою. Тобто це безпосередня робота муніципальної інспекції. Це справді складна робота, роботи дуже багато. От я, наприклад, вже бачив, незаконні деякі малі архітектурні форми забрали. От, зокрема, буквально недавно забрали малу архітектурну форму біля нашої окраси міста, біля так званого будинку «Сокіл» по вулиці Петлюри. Архітектурна форма, яка просто спотворювала вигляд цієї споруди. Тому це питання трішки не по цьому, але я знаю, що безпосередньо голова і всі заступники, ми всі дуже зацікавлені в тому, щоб місто виглядало відповідно. Тобто підтримка, допомога. Я би хотів ще додати, пані Надія, трошки відійти від теми, відхилитися, тому що зараз поруч біля нас немає дуже однієї важливої людини. Людина, яка справді робить величезний, неймовірний об'єм роботи для міста. Це Генник Наталія, начальник відділу інвестиційної політики та зовнішньоекономічної діяльності. Людина, завдяки якій її відділу було практично залучено в Коломию 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Я би хотів трішки розказати про її роботу, тому що справді цей відділ заслуговує про те, щоб люди знали, що відбувається. Тому що в рамках цієї інвестиційної проєктної роботи в Коломию, по-перше, було дуже чудовий проєкт в рамках співпраці з ПРООН. Це підтримка, ініційована на громаду, підтримка ОСББ. Тобто в нас вже і за той рік, і за цей рік дуже багато ОСББ, які виявили ініціативу, подали документи, підготувалися і згідно тих всіх стандартів і норм зробили роботу. На даний момент вони отримали від міста і від проєкту 95% суми, необхідної на ремонт їхніх будинків. Тобто всього-навсього мешканці будинку 5% від необхідної суми зібрали, 45% дало місто, 50% дав проєкт. Це один такий величезний кусок роботи, який був пророблений відділом. Також ви, мабуть, коломияни можуть оцінити те, як в місті змінилося освітлення. Тобто тут величезна співпраця різних структурних підрозділів міста. І того ж самого фінансового управління, знаю, що велику частину підтримки, допомоги дала в свій час Ганна Дмитрівна Бакай, і робота відділу економіки, і відділу інвестицій по підготовці документів, тому що насправді європейці не планують нам просто давати гроші, тому що ми такі красиві, і вони хочуть навчити нас
працювати згідно європейських стандартів, показувати, де є перспективи розвитку самої території, самого міста. І зараз, завдяки якісній роботі відділу управління комунального майна, ми бачимо освітлені вулиці. Мало того, ми економимо на освітлення. В зв'язку з тим, що це сучасні лампи, сучасні світильники, ми платимо за світло тепер менше. Ну, завдяки цьому ми можемо освітити просто більше вулиць. І я думаю, що коломияни відчувають результат. Також зараз ми беремо участь в проєкті «Розумні міста», «Smart City», «Розумні міста». Тобто це безпека міста, тобто це найважливіші місця, де скупчуються люди. Ми можемо відслідковувати, дивитися, щоб не було порушень закону. Ну, це коротенько. І те, що я казав, що зараз, на даний момент, міська рада дуже активно працює над участю у нових проєктах. Я думаю, що нам вдасться залучити ще більше коштів в наше чарівне місто. Дякую. Пані Галино, у мене ще питання таке до вас. От щодо малозабезпечених сімей, чи збільшилася їхня кількість і як вони виживають? Знову на сьогоднішній день у нас 5400 сімей отримують як малозабезпечені сім'ї. Звичайно, так само є проблемні питання, які звертаються люди, що хочуть отримати більше, ну, більше звертаються, але є умови для отримання, щоб людина отримала як малозабезпечена сім'я, значить, повинен хтось працювати або з працездатних стояти в центрі зайнятості. Значить, якщо людина звертається або має подогляд за інвалідом першої групи або за перестарілою особою, вона має право. І другий член сім'ї, якщо не працює і не стоїть у центрі зайнятості, значить, така сім'я не має права як на отримання малозабезпечення. І є такі дійсно сім'ї, що видно, що можна, ну, що вони потребують, але вони не хочуть самі ні стати ні в центр зайнятості, ні оформити. Ну і на комісії такі не беруться. Питання, щоб отримати як малозабезпечена сім'я. Дякую. Я ще одне питання таке пригадала щодо субсидій. От, чи може нараховуватися, ну, пеня, чи якісь там можуть виникнути проблеми, якщо люди не будуть сплачувати, ну, наприклад, місяць там з якихось причин не заплатили, а на другий, і чи не заберуть в такому випадку субсидію? Ні, пеня не сплачується, субсидія не забирається. І навіть якщо людина скрила доходи, там не показала, якщо вона зробила покупку, чи забула показати, чи скрила, то все одно, коли це виявляється, то людина тільки повертає субсидії в ординарному розмірі. Навіть немає так, як колись було, якщо людина скрила доходи, то було повернення в подвійному розмірі. А зараз, якщо скриття доходів, повернення, а ніякої пені, ні, щоб забрали субсидії, немає. Дякую. Пан Сергію, у нас є ще такі категорії людей, як вчителі, лікарі. Знаємо, що частину повноважень загалом держава перекладає на органи місцевого самоврядування, і в нас триває процес децентралізації. Як вдається поратися тут у нас на місці, от, власне, з цими категоріями, так? І чи будуть вони зарплатами? Справді, є зміни до бюджету. На наступний рік освіту практично техпрацівників, утримання всіх комунальних платежів, утримання всіх споруд, всі тепер лягають, ці витрати лягають на плечі нашої коломийської громади. Держава залишає за собою тільки оплату педагогічному колективу. Тобто буде оплачено за рахунок субвенції з державного бюджету тільки зарплата педагогам. І я вже можу зараз сказати, що навіть і цієї суми, скоріш за все, нам не вистачить для того, щоб заплатити в повній мірі зарплату вчителям. Будемо докладати з нашого місцевого бюджету. Цього року всі наші вчителі отримали гідну зарплату. Ну, відносно того, яка зараз у нас ситуація в державі, я знаю, що на наступний рік ми все в першу чергу зробимо для того, щоб наші вчителі цю зарплату також отримали. Ну, і будемо думати про те, як ми використовуємо кошти на комунальні послуги. Тому що інколи, можливо, краще вкласти в енергозберігаючі технології, так як ми, наприклад, зробили цього року в другій школі і повністю замінили систему опалення і отримали ще додатково практично 1 000 000 гривень грантових коштів і поклали індивідуальний тепловий пункт. Це дасть змогу просто протягом декількох наступних років економити.
це тепер наше зобов'язання, маємо думати, працювати і рахувати кошти нашої громади. У мене ще таке питання є, от, якщо взяти бюджет 2016 року, якщо підвести так під ним риску, що ви можете, як ви можете його охарактеризувати? Ну, можливо, якимись трьома словами, одним, двома, скільки захочете. І от так, щоб люди зрозуміли, якщо він перевиконаний, так, що з того має громада? І як ви бачите от, перспективи вже бюджету наступного року? І якщо трьома словами, я можу сказати тільки так, що настільки багато необхідно зробити в нашому місті, що мені здається, що той бюджет розвитку, який в нас був, його треба множити навіть не на 10, для того, щоб ми справді могли покращити ситуацію в інфраструктурі нашого міста. Роботи просто неймовірна кількість. Ми всі прекрасно бачимо, які дороги, які тротуари, що у нас з нашими комунальними приміщеннями. Ну, цього року маємо певну зроблену роботу. Якщо б так надалі продовжувалося, то маємо шанс вийти на рівну дорогу, як кажуть люди. Тобто є можливість основні речі зробити для міста. Маємо величезну надію на наступний рік, на нашого інвестора. Надіємося, що це справді покращить не тільки ситуацію в бюджеті нашого міста, а й покращить ситуацію в гаманцях наших мешканців. Їм стане простіше. Тобто, відповідно, біля них і підприємці зможуть отримати більше можливостей, заробляти більше. Маємо велику надію на наступний рік і маємо надію на те, що наші законотворці будуть думати, які закони приймають, і будуть пам'ятати, що тут на місці це не тільки роздавати зобов'язання, це давати можливості ці зобов'язання виконати перед людьми. Дякую. Тож, телефон студії 38-00. У нас є глядач на зв'язку. Алло, добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене буде запитання до представника влади. У нас є така громадська організація «Станиця братства ОНУПА». Більшість її членів пристроїли за своєю організацією, щоб користуватися пільгами. Я б хотіла запитати, за які такі заслуги вони користуються пільгами? Вони не мають ніякого відношення ні до ООН, ні до ОПА. Я би просила створити комісію і переглянути ці всі їхні посвідчення, за що вони одержали такий великий статус. Дякую. Дякую. Дякую за запитання. Переадресую безпосередньо Галині Руславівні, оскільки Галина Руславівна вже давно співпрацює з цією організацією. Так, я впізнаю, то Ганна Іванівна дзвонить. Значить, на даний час у нас статус ОНУПА вже має тільки 16 чоловік. Призначаємо ми і виплачуємо згідно посвідчень, але посвідчення ні управління праці не видавало, це видавалося посвідчення певної комісії, яка була створена при міськвиконкомі. І видавали людям посвідчення, і там їх визнали, що вони дійсно по їхніх документах, що вони були учасниками ОНУПА. І ми не можемо не давати, якщо людина має посвідчення і її призначили. Але на даний час вже було у нас 30 чоловік, 26, а зараз на даний час 16. Думаю, що залишилося 16. Так, їх людей. Дуже мало залишилося вже людей, які дійсно мають оці посвідчення ОНУПА. Я думаю. Дякую. Тож наш ефірний час вичерпується, але на завершення ми просили вас теж кілька слів, які ви хочете сказати нашим глядачам, можливо, якісь пропозиції, поради. Будь ласка, пане Миколо, можете ви розпочати. Чи думаю, звернення? На завершення можу запросити до нас, так? Тобто є потреба отримати ту чи іншу адміністративну послугу, ласкаво просимо. Ви працюєте щоденно, так? Працюємо щодня, крім суботи і неділі. В середу працюємо до 8 години вечора. Тобто для людей, які зайняті весь трудовий день, так, до 17-15, щосереди, будь ласка, після роботи. Можливо, є контактний телефон, якщо... Контактний телефон 2-12-32. Дякую. Пані Галина. Ну що, я перш за все закінчується вже... Старий рік, хочу всіх привітати наших коломіян з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Побажати нам, щоб ми дійсно дістали гідну зарплату, не ходили вже по субсидіях, щоб менше було і їм, і нам роботи. І всього найкращого. Ну, телефони до нас знають 249-49, гаряча лінія 225-12, 226-59. Просимо, якщо є якісь є питання,
звертатися на телефонну гарячу лінію до нас. Так, і всього найкращого. Пані Світлано, може ви знову запросите людей до того, щоб вони були активними, так, зокрема, так, коли мова про громадські дітей? Я так само хочу привітати з наступаючими святами. І все-таки я побажаю вам, приймайте, будь ласка, участь у житті свого міста, нашого міста. Тому що, повірте, коли дивишся на от презентації от цих проєктів, де є фотографії до і після, дуже велика різниця, дуже аж гордість якась така. От я не знаю, що я взялася за реалізацію цього проєкту конкретно громадського бюджету. Ну, я надіюся, що будете до нас звертатися. 476-16. Будь ласка, приходьте, будемо завжди раді. Дякую, Сергій Петрович. На завершення у нас прийшов, підходить до завершення 2016 рік. Я дякую всім структурним підрозділам міської ради за співпрацю, депутатам міської ради за розуміння. Знаю, що дуже багато випадках вони йдуть нам на зустріч, співпраця є. І найважливіше, дякую коломиянам за то терпіння, яке ви до нас нам надаєте. Тому що я розумію, що робити нам ще є багато чого. Конструктивна критика – це важливо для роботи влади. Ми готові слухати, ми готові чути і готові працювати. Маю велику надію, що наступний рік буде легший і для мешканців, і для безпосередньо всіх працівників місцевого самоврядування. Ну і нагода, вчора в нас було свято. Ще раз вітаю всіх з цією нелегкою працею, тому що, мабуть, найважче, що є в нашій роботі, це те, що завжди є хтось незадоволений, який говорить про те, де треба ще допрацювати. Тож дякую вам за терпіння, шановні колеги, дякую, коломияни, вам за розуміння і за співпрацю. Я дякую вам за розмову, вам успіху у ваших справах і починаннях. Глядачам, звичайно, дякую за активність і всім нам добробуту і миру. До побачення.